Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. В студії учасники громадської організації Фонд регіональних досліджень. Я Олег Туляков та Олександр Ільченко. Доброго дня, Олександр. Доброго здоров'я. Шановні товариства, сьогодні ми вирішили обрати таку специфічну тему для обговорення і залучаємо вас до обговорення цієї теми. Це політика і мораль. Політика – брудна справа. Напевно, ми доволі часто чуємо цей вислів. От давайте розберемося все ж таки в суті цієї справи. І спочатку спробуємо розібратися в тому, що таке є мораль. З філософської точки зору мораль є частиною філософського знання, одною з трьох частин філософського знання. Онтологія, логіка та ось етика, мораль. Вона вивчає сукупність так званих етичних категорій, до яких відноситься добро і зло, справедливість, обов'язок, совість, честь. У такий спосіб, стверджуючи, що політика – брудна справа, треба ще розібратися, що таке політика. Політика, за класичним визначенням, дуже просто визначається цей термін – це загальна справа. Таким чином, стверджуючи, що ось так, що це наша загальна справа є брудною, я думаю, що ми всі падаємо у дуже небезпечну оману і у дуже небезпечний дискурс, який, як на мене, треба зараз припиняти. І якщо ми його припинимо, то ми можемо сподіватися на краще майбутнє. Стверджувати, що наша загальна справа має бути аморальною, це означає, що заперечувати не тільки своє майбутнє, але й своє існування. Ось таке моє бачення сутності моралі. Яке твоє бачення сутності моралі? Ну, коли ти мені пропонував поговорити о моралі, порозмышлять, я в першу чергу, звісно, як любой нормальний чоловік, полез в інтернет і посмотрел, як це озвучується в інтернеті. Вікіпедія так це діло определяє. Мораль. Принятые в обществе представления о хорошем и плохом, правильном и неправильном, добре и зле, а также совокупность норм поведения, вытекающих из этих представлений. Но ни слова не говорится о том, каким образом эта мораль формируется, ведь в разные времена, в разные периоды истории мораль была в обществе разной. Я бы сказал, что такое мораль, что это система ценностей, которая поддерживается подавляющим большинством в обществе. А что значит поддерживается? То есть подавляющее большинство приемлет эту систему ценностей как свою личную. То есть получается, что мораль формирует само общество. И каких людей в обществе больше, такова и общественная мораль. Правда, в последнее время есть очень маленький, но очень влиятельный рычаг, который влияет на общественную мораль. Это средства массовой информации и, в частности, это телевидение. Когда мы дома смотрим телевидение, то нам представляется другая мораль, не общественная, не та, которая есть на самом деле, а определенная субкультура, которая оказывает на нас влияние. Каким образом? Нам с экранов телевизоров говорят: все государство поддерживает вот там решение партии и правительства. Два, и все хлопают, все довольны. Мой сосед не поддерживает, мои коллеги на работе не поддерживают, круг моих знакомых не поддерживает, но поддерживает вся страна. И тем самым в сознаниях людей формируется так называемое субъективное большинство, которого на самом деле нет, но мы его воспринимаем как «да». Ну, раз вся страна поддерживает, тогда приходится поддерживать и нам. Это очень сильный рычаг управления и очень сильный фактор подавления социальной активности в людей. Поэтому, в общем-то, понятно, почему некоторые процессы, исходя из этого, можно объяснить, почему в Украине у нас сейчас протекают. Все недовольны, но это идет. И повышение цен, и тарифов на жилищно-коммунальные услуги и так далее, и так далее. То есть мы невольно поддерживаем злонравную, не присущую нам мораль. Отсюда и аморальное общество.
Ну, я би хотів, от, щоб ми чітко надали дефініцію, щоб от те, що ми говоримо, ну, набуло якоїсь якісної визначеності, як нам пропонує, діалектика. Да? Ось в чому ось конкретне звинувачення в аморальності, яке зараз отак от прозвучало, хоча вона прозвучала посередковано. На мій погляд, ось в чому тут справа, що треба визнати, що справа управління державою, справа реформування, справа досягнення добробуту населення, справа серйозна, яка має здійснюватися науковцями, яка має здійснюватися відповідальними політиками, які думають про своїх дітей. От, і стояти на це, таких позиціях – це морально. Я хочу поправити, не про своїх дітей вони должны думать, они должны думать о детях, подрастающее поколение всего государства. А они как раз думают о своих детях. Да, что відбувається насправді? Міра відповідальності, вона якось розмита. Визначається, задача визначається терміном перебування при владі. Ставиться задача особистого збагачення і за допомогою механізмів влади. От декілька років тому, пам'ятаєш, коли змусили опублікувати оці декларації, реальні декларації про статки? Угу. Ось на мій погляд, якось світове співтовариство хотіло нам дати такий, задати нам всім питання, українське суспільство. Ось вони, як вони цю інформацію, що вони будуть робити з цією інформацією? От, з'їдять вони, да, грубо кажучи, чи ні? Ну, соціальний ось, експеримент поставити. Да. Чи, ну, вийшло, що з'їли. От. Ось про що хочеться поговорити. Ми доволі часто залучаємо людей до своєї діяльності, правильно? І я думаю, що буде правильно ось такий висновок із практики залучення людей до своєї діяльності. Коли залучаєш до якихось бізнес-проєктів, економічних проєктів, громадських навіть проєктів, то люди на контакт йдуть. Тільки говориш «політика» – ні-ні-ні. Ні, я не піду, це та ж це брудна справа. І от, на мій погляд, бажаючи залишитися чистими, люди наносять шкоду перш за все собі та своїм дітям. Безусловно, так, тому що не йдя в політику, а в політиці хтось має знаходитися, хороші люди туди не йдуть, значить туди йдуть плохі люди. Звісно, і ми на сьогоднішній день маємо сформований політикум, абсолютно социально пассивным большинством в государстве. То есть люди к власти приходят социально активные, но цели у них стоят совершенно другие. И система ценностей у них не соответствует общественной системе ценностей, общепринятым моральным ценностям в государстве, раз мы говорим об Украине. Я думаю, ми зараз звертаємося до людей, які, у яких вистачає розуму, ерудиції та досвіду реально зрозуміти, що відбувається в Україні. Тобто, що означає «я не йду в політику, це не для мене». Це означає, що я готовий сплачувати ці комунальні платежі. Я готовий бачити катастрофічні прорахунки у внутрішній, у зовнішній політиці, але я буду мовчати. Я готовий бачити, що реального реформування, які призводять до якісних змін у житті населення, не відбувається, я буду мовчати. Реально це виглядає так, правильно? Я б не був столь категоричним. Чому? Тому що, в принципі, політика и, в частности, управление государством, как любое другое ремесло, как любая другая профессия, требует определенной квалификации. А поскольку мера ответственности у людей, стоящих у руля такого громадного механизма, такой громадной структуры, очень высокая, то, соответственно, и кадры должны туда приходить очень высококлассные. Поэтому человек, который отказывается, я не пойду в политику, возможно, он отказывается не потому, что это грязное дело, а он боится замарать руки. Возможно, потому что он просто чувствует, что не имея необходимой квалификации, он не сможет сделать лучше. Может быть и так. Поэтому обвинять всех подряд в том, что они не идут в политику, я бы не стал. Ну, а я бы стал. Зараз. А вот, кстати говоря, этим и пользуется
в общем-то, не только у нас, это в любой стране мира, в какую возьмите, даже тех страны, которые мы привыкли называть высокоразвитыми и, скажем так, зажиточными, там действуют те же самые механизмы и те же самые принципы, как у нас. Там существует власть, которая решает свои проблемы, просто она ее решает достаточно успешно и поддерживает уровень жизни своего народа в социально спокойном состоянии. Вот. Ну, добре, ось про що хотілося би поговорити. Справа в тім, що дуже важливо розбиратися у причинах, ось такого відношення, негативного відношення до політики. На мій погляд, це сплановано, сплановані дії задля того, щоб у відповідальних людей, у людей спроможних, скажімо так, забезпечити відповідальну політику, не було бажання туди йти. Ось, якщо ми візьмемо, продивимося, наберемося терпіння, звичайно, продивимося засоби масової інформації, ось передачі про політику. Бажано вимкнути звук, а включити якусь музику, просто подивитися. Ну, на перший погляд, там у нас дуже демократична держава. Якісь розмови йдуть, дебати, обговорення. Ну, на перший погляд, у нас завтра має бути все нормально. Дивіться, які серйозні люди прийшли, обговорюють. А з іншого боку, 27 років. 27 років деградансу, да? Деградансу, де результат. Відомий філософ український Сергій Дацюк, ми на його ідеї в нашій громадській організації спираємося, часто до його ідеї звертає увагу Валерій Борзунов, постійний експерт нашої передачі та ідеолог нашої громадської організації. Ось він пише, те, що він пише у статті, у своїй статті, на мій погляд, можна назвати так, як іноді називають в футболі, знаєте, сушити гру. Ось не атакувати, не демонструвати техніку, не забивати м'ячі, а сушити гру, робити підкати, от відбивати м'яч, тактика дрібного фолу і так далі. Да. От він пише, тобто, що хочуть довести народу України? Да? Ось у контексті цих виборів, які будуть. Перше, вибираючи між кандидатами, ви вибираєте між різними групами олігархів, чи навіть окремими олігархами. Тобто вибори без вибору, і з цим звикнетесь. Вибори нічого не змінюють, і Майдани нічого не замінюють, не змінюють, тому сидіть і не рипайтесь. Тобто треба посіяти безнадію, апатію, зневіри, знизити громадську активність антивладних кандидатів. Жодні виборчі програми вибрати не можна, тому що вони не виконуються. Тобто треба заакцентувати увагу на персоні кандидата, уникаючи розмови про його програмні наміри. І четверте, представники команди кандидата продажні, тому вірити їм також не можна. Таким чином намагаються каналізувати громадську підтримку кандидата, дискредитувати його експертів та симпатиків. Ось така мета, яка поки що реалізовується доволі успішно. Да? Ось люди говорять, ну, голосувати ні за кого, кого ми будемо вибирати, ні з кого вибирати, нічого не зміниться, а там наверху просто аплодують. Слава Богу, там. Один умний чоловік в начале 20-го віка сказав, всяка власть тільки тоді чого-то стоїть, коли вона вміє захищатися. Так от, це є хорошо построенная, глубоко эшелонированная защита сегодняшней власти от какого бы то ни было поползновения на ее монополию на власть в государстве. Причем мы ведь должны осознавать, что воздействие управления обществом происходит не только кнутом и пистолетами и внутренними органами, да, законодательством, милицией и так далее. Нами управляют на многих уровнях. Нами управляют и на экономическом уровне, нами управляют и на историческом уровне, нами управляют на религиозном уровне, мы сегодня это очень ярко в Украине видим. Но как решение проблемы нам предлагают рассматривать только Майдан. А раз Майдан ничего не даст, сидите и не рыпайтесь. Вы все равно ничего не поменяете. Поэтому пустые слова о том, что вот идет гибридная война, да, она идет. Она идет не гибридная, она идет чисто информационная.
и идет она против собственного народа. Но нам этого не говорят. И то, что мы можем воздействовать на ту же самую власть не Майданом, который действительно ничего не решает. Любая власть, она преемственна в поколениях. То есть мы сейчас этих снимем, замена этим уже готова. Да тот же Вакарчук с Зеленским, мы прекрасно про это знаем. То есть понятно, что те, которые стоят на Майдане, они никогда во власть не попадут. И идеи их никогда не попадут. Мы это уже видели и в 2004 году, и в 2014 году. И я надеюсь, что люди наконец-то это поймут. И не позволят себя больше выводить на Майдан, потому что это катастрофа для всей страны. Это тоже уже понятно. Но то, что мы можем информационно воздействовать, формируя систему ценностей свою, каждый свою, а соответственно и общественную. А как люди во власть попадают? А из нас же попадают. Только нужно не отказываться идти во власть честным людям, профессиональным уровнем, людям, а идти туда и заниматься политикой, заниматься честно, делать ее чистой. Ведь она не грязная сама по себе, потому что там грязь. Она грязная, потому что там находятся сейчас грязные люди. Они устраивают друг на друга такой черный пиар. Ни один никогда не идет на выборы с какой-то программой хорошей, что он сделает для государства. Он обливает грязью всех, которые рядом стоят. Работает на раз. Ну, у нас традиційне останнє питання – це наші пропозиції. Ну, тут, на мій погляд, Сергій Дацюк, ну, просто браво. Ну, тут 6 чудових пропозицій. Відновити революційний процес змін в Україні через зміну політичної системи, зрозуміло, олігархічної. Витворити чіткі та довгострокові програми деолігархіалізації та ліквідації корупції, уникаючи водночас дискусу про вічну боротьбу з олігархами та корупцією. Просто чудово. Започаткувати економічні зміни, про які ми тут дуже багато говоримо, спрямовані на виникнення та розвиток середнього класу. Поставити за мету зміну соціальної структури на користь переваги представникам середнього класу. Досягти діяльності єдності серед української громади, тобто вивести громадянські конфлікти за межі громадянського суспільства. І за будь-яких умов, за будь-якого спротиву, за будь-яких жертв стимулювати розвиток громадянського активізму, громадської ініціативи, громадської участі у всіх цих процесах. Ну, я не знаю. Це не тому, що я філософ, і він філософ, я його тут вихваляю. Все правильно. Тут, на мій погляд, ребята, проще не... гайда за мною на Майдан, я вам скажу, що делать. Вы меня приведете к власти, и я вам все устрою. Ну, вот и все. То есть это та же самая технология продолжения вот первым четырем пунктам, которые мы здесь прочитали. На мій погляд, навпаки, зараз питання майбуття українського народу, це питання можна вирішити залученням до громадянської активності, залученням взагалі стимулювання цієї активності на всіх рівнях, обговорення того, що відбувається. Так, дійсно, мало перспектив у тому, що якісні зміни прийдуть після президентських парламентських виборів. Але президентські парламентські вибори – це є певний каталізатор, може бути певним каталізатором позитивних змін, до яких ми прагнемо, якісних змін, у цих справжніх, діалектичних, гегелівських змін. Абсолютно согласен. Любые вибори – це як віддільна ступінь к розвитку, к улучшенню. Но цю ступінь нужно пройти, и ее нужно пройти, точнее не ступень, а это развилка. На этой развилке нужно правильно повернуть. Дело в том, что вот я говорил об информационной войне, но информационные войны, информационные воздействия на общество – это процессы, которые протекают в очень большом промежутке времени. Это процесс не майданный, это решается вопрос не неделю, месяц и даже год. Для этого общество должно быть готово. И тогда людей честных, людей порядочных, людей, которые не берут взятки, будет больше. И тогда эти люди будут проникать во власть постепенно. Постепенно, пусть Украина привыкнет, революцией не решается ни один вопрос.
Только на уровне драки вот может революция и помочь. Все остальные процессы, они стоят выше. Они имеют очень длинный промежуток времени, к сожалению. И если мы уж за 27 лет дошли вот до сегодняшнего состояния, я ничем другим посоветовать не могу, как запастись хотя бы еще лет на 10-15, но при этом нужно начать разбираться в социальных процессах, нужно начать разбираться в экономических процессах, нужно начать разбираться в политике, не уходить от политики, не идти в политику, как там это грязно, а идти туда, разбираться каждый у себя дома. Сейчас не только телевизор, сейчас есть интернет, в котором можно спрашивать то, что вам интересно, а не то, что вам рассказывают. Ну, а я думаю, що на цьому твердженні про те, що треба йти в політику, от, я думаю, що можна закінчити нашу передачу. В цьому я абсолютно згодний. Я не згодний з приводу там термінів, які визначені тобою. Ну, в організації, де немає дискусії, це мертва організація, на моє велике переконання. Я думаю так, ці зміни можуть бути через 10 років, ці зміни можуть бути через рік, але цих змін може не бути взагалі. А це залежить, я вбачаю пряму причинно-наслідковий зв'язок. Чи підуть порядні інтелектуали в політику, собственно, чи вони говоря, не підуть? Собственно говоря, цих термінів нету в інформаційному пространстві, тому що їх туди ніхто не пускає для того, щоб сохранити сьогоднішню монополію на власть. Ну, добре. Я думаю, що ми тему політики і моралі розкрили тільки частково. Ми запрошуємо вас... Можна дуже довго говорити. Запрошуємо вас, шановні телеглядачі, кого зацікавила ця тема, до нашої студії поговорити про цю дуже важливу тему взаємовідносин політики та моралі. Ми сподіваємося, що вам сьогодні з нами було цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.